продовжуємо наш ефір далі. От, Андрію, як гадаєш, як часто фахівці радять слухати музику? Я й гадки навіть не маю. Ну, ти маєш на увазі, спробуй вгадати. Ну, як часто, там двічі на день, я не знаю. Ну, можливо, хоча, давай тричі на день. А от і не вгадав. Насправді музику можна, а іноді навіть корисно слухати скільки завгодно багато. А тим паче сьогодні, коли свято. Та ще яке свято? Народження улюбленого Києва. Музики точно забагато не буде. Тому Катю, Денис. Хочемо знову музичний подарунок почути від вас. Всім, хто до нас щойно доєднався. І, ви знаєте, ми нагадуємо вам, що з нагоди дня народження Києва у нас триває справжній марафон привітань. І сьогодні приємні слова столиці прийшов сказати дитячий фольклорний ансамбль «Цвітень» та його керівник, композитор та етнограф Марія Іванівна Пилипчак. Ось доброго ранку. Вітаємо вас в нашій імпровізованій студії. Доброго ранку, дітки. Доброго ранку, пані Марія. Отже, поки малеча готується морально до виступу, загалом два запитання. Чи багато фольклорних пісень саме Київської області у вашому репертуарі? Багато, тому що більшість дітей у нас Київська область. Тому ми в Київську область дослідили наче непогано. Навіть цілий диск з псалмами записали свого часу в Лішні. Але весь дитячий грифий фольклор, який притаманний нашим дітям, він по всій Україні майже однаковий. І тому то, що ви сьогодні почуєте, воно однаково характерно як для Київщини, так і Полтавщини, скажімо, там і Західної України. Тому що діти, в принципі, бавляться всюди однаково. Зрозуміють його у кожному куточку України, хто б нас сьогодні не дивився наш ефір. Власне, пані Марія, що сьогодні нам подаруєте? І вам слово для привітання киян, гостей міста, з ним Києва. Ну, ми подаруємо вам цілий віночок наших пісень дитячого ігрового фольклору і хочемо привітати всіх киян з новою фазою нашого життя. Я все-таки вірю, що ми відбудуємо наше місто і в місті буде набагато менше проблем, чим ми зараз маємо. Це залежить, власне, від кожного з нас. І щоб місто було охайним, це залежить не тільки від мера, скажімо, або там від президента, що у нас погано. Це треба, щоб кожний у себе на своїй території, біля свого будинку, у себе на роботі, все-таки намагався покращити наше життя. Сам. Давайте будемо відповідальними. Від кожного з нас залежить майбутнє. Отже, передаємо вам слово музичне теж. Разом з мікрофоном, пані Марія. Отже, зустрічайте в нашій студії знову музичне привітання. Ой, на горі жито сидить зайчик, вінішками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, вінішками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, вінішками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Павлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки. Тобі два, мені два, поділимося обидва. Павлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки. Тобі два, мені два, поділимося обидва. Павлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки. Тобі два, мені два, поділимося обидва. Павлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки. Тобі два, мені два, поділимося обидва. Павлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки. Тобі два, мені два, поділимося обидва. Павлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки. Тобі два, мені два, поділимося обидва. А ми просто сіяли, сіяли, одігла досіяли, сіяли. А ми просто витопчем, витопчем, ой, дідла, до витопчем, витопчем. А чим же вам витоптать, витоптать, ой, дідла, до витоптать, витоптать. А ми коней пустимо, пустимо, ой, дідла, до пустимо, пустимо. А ми коней переймем, переймем, ой, дідла, до переймем, переймем. А чим же вам перейнять, перейнять, ой, дідла, до перейнять, перейнять. Ми шовковим поводом, поводом, ой, діла до поводом, поводом. А ми дамо дівчину, дівчину, ой, діла до дівчину, дівчину. А ми дамо 100 рублів, 100 рублів, ой, діла до 100 рублів, 100 рублів.
Підтанцьовували, але чесно, я стояв так, дивився, бо це ж дітки, це милі дітки танцюють. Шкода, шкода, студія, що ми не можемо показати вам, скільки тут шанувальників творчості зібралися навколо нас, тому що справді всі зупиняються, всі дивляться, слухають, підтанцьовують і трохи так от навіть ручками роблять. Віримо вам на слово. Дякуємо вам. Нагадаю, з нами був дитячий фольклорний ансамбль «Цвітень» та його керівник, композитор та етнограф Марія Іванівна Пилипчак. Ось так жваво та весело на нашому майданчику. А що у вас там в студії? Дякуємо, у нас теж дуже багато цікавого. Будемо зараз дивувати і вас, і наших глядачів. Так, дякуємо вам, і обов'язково ще впродовж нашого ефіру будемо з'єднуватись з нашим другим майданчиком. Там будуть вітати музичними подарунками. Ну, а далі ми продовжуємо ранок по-київськи, тому що в нас попереду ще теж багато чого цікавого.